дорученням і рішенням Генерального прокурора, погодженим з Верховним Головнокомандуючим, Головною військовою прокуратурою за участі прокурорів гарнізонів, військових прокурорів і слідчих, а також прокуратур гарнізонів, які перебувають і секторів, які перебувають у зоні антитерористичної операції, було проведено протягом тижня тактичне злагодження і практичні навчання спільно з Збройними силами України, Військовою службою правопорядку та окремими командирами та з'єднаннями, які перебувають в зоні АТО. На даний момент більше 50 військових прокурорів, які добровільно написали рапорта про проходження військової служби в зоні антитерористичної операції, почали забезпечувати, і є реальні результати, що показує, що наявність військового прокурора, а не цивільного нагляду за військовими формуваннями і Збройними силами, приносить свої результати. Зменшилася кількість суттєво, можу сказати, що в рази зменшилася кількість випадків дезертирства, вони не мають масового характеру.